зараз проводжу ще одну операцію на молодих фундуках. Це формування молодих саджанців. Значить, тут у мене, на прикладі, трьохрічних от саджанців Тонда діджіфоні. Сажався 3 роки тому, в травні, горщиком. От. Значить, я прибираю лишні пагони, латералі, бокові пагони, отакі йдуть, щоб вони не відбирали силу в основних пагонах, які ось за цей буквально рік отакі виросли, вже більше метра, на 1.20 м. От, ми бачимо, в тому році от я формував штамбом, і я залишав бруньки, і далі, скажімо так, в мене з першого разу весною не вийшло те, що я хотів. Ну, я впертий, я стараюся досягати того, що задумав. Тому я от залишив одну бруньку, вивів. От, це буде штамп у мене, вже, скажімо так, другого порядку. І пішли бокові латералі, які мені тут не потрібні. Мені потрібен штамп на рівні от вуликів, щоб вони не заважали ні бджолам, ні мені. Ну, десь метр, ось так. І бокові пагони, скажімо так, латералі, які росли ось тут, я їх зараз прибираю. І, ну, буду формувати, от, скажімо так, із куща. От я залишав 3 стволика. І цей рік от пішов відводок, я залишу теж для формування, буду 4 пагони, скажімо так, полукущом, полуштамбом формувати трьохрічні саджанці. До 3 років мені взагалі урожай не потрібен. Ну, сигналка хіба що, і то навряд, бо я в сортності своїх саджанців впевнений, тому мені саме головне сформувати саме хороше дерево. Ну, от кінцевий матиме вигляд ось такий. От 4 пагони, прямі, штамп близько метра. Все бокові я прибрав, от відігнув, палку пробив, щоб центр в мене буде хорошо провітрюватися. Це для формування дуже, скажімо так, потрібна річ, як профілактика від хвороб, шкідників. Ну і красиво буде. 4 пагона буду, як я вже казав, і набік. А далі вже буду формувати бокові гілки, буду пускати вгору і набік. Ну, приблизно формування, як в Турції формують, там десь метром 3 саджанці сажають, все, що всередину, вирізають. Ну, щось приблизно так і буде. От, все, що буде низько, буду вирізати, все, що внутрі, теж буде вирізатися. І так буду формувати от свої молоді саджанці. Рядом ще не сформований от другий саджанець діджіфоні. Як я казав, от внутрі гілка, от іде. Я зараз буду вирізати її. Я не буду чекати весни. Таке я хочу, щоб вся сила пішла саме в ці основні штамбові пагони, які будуть основою в мене штамба. І я вже підживив монофосфатом калія, тому ці пагони будуть хорошо визрівати. Ну, там уже які бруньки закладуться плодові. А оці, які низько йтимуть, штамп мені потрібен. От вулики, ну десь отакий штамп. Оці латералі, я от буду вирізати їх. Тобто фактично те, що я хотів ще весною, я зараз буду робити в кінці липня. Зараз покажу. Такий результат. От я один пагін взагалі видалив, зайвий. От такий був 5-й. Тут і так дещо зайве. Тут 4 пагони. Різні сторони я відхилив.
І цьогорічний, молодий, я по центру пущу, як, ну, скажімо, центральний паїн. Тут іще молодий, трошки підросте, мені треба буде ще на наступний рік два саджанця собі зробити. В городі я там буду ще проходити фундук пару рядів. Хочу цей сорт ще діджифоні, мені подобається. І, ну, фактично, те, що я хотів весною зробити, от тільки зараз мені, от, мене вийшло. Весною там були, не було приємні умови. Там відео є, як я планував. В кінці ролика, може, покажу. Кожен може по-різному формувати фундук. Це кожного справа. Хтось штамбом, хтось кущем. От я вирішив оці так формувати. Так, там садився кущ, 4 пагони, 100 саджанця я в різні сторони направив, подні бруньки залишив цей рік. Ще фундук росте, як бачимо, ще буде рости. Я підживив, полив, ще за місяць, півтора-два, ще виросте далі. І далі хочу, як все нормально буде, весна, там, зима, так і формувати. От в такому, може, в центральний на наступний рік нахилю, на саджанці побачу, але все-таки більш прихильник взагалі 3 роки або 2 роки вирізати посаджений саджанець і формувати заново молодняк. А тут у мене рядом уже от червоний тут кущ, я буду вже штамбом формувати. От, от у мене тут хурма, я думаю, вона 2 роки і прийдеться її викидати. Я розчарувався в хурмі на Київщині. А весною на зворотній ріст пущу пагін, виросте, буду вже штамбом красиво формувати. Це коротко по фундуках.